Селям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу ОТР, які дивляться нас у багатьох країнах світу. Звісно, в першу чергу це тимчасово окупований Крим, Україна, але і в інших країнах теж. Бо наша війна, вона в центрі уваги у багатьох. Не скажу, що в усіх країнах, але в багатьох країнах, в ключових країнах світу так точно. Тому я дуже радий, що сьогодні погодився стати нашим гостем і співрозмовником майже на годину часу. Олександр Хара. Я прочитаю, пане Олександре, селям Дякую, алейкум. добрий вечір. Я прочитаю, як це актуальна ваша посада звучить. Експерт з питань зовнішньої та безпекової політики, заступник голови правління Інституту стратегічних чорноморських досліджень. Це все правильно? Так, ну, в принципі, громадянин України, мені здається, цього достатньо. Це вже є і професія, і стан, і покликання душі. Ну, да, ну всі знають, звісно, що пан Олександр Хара, він дипломат в першу чергу, і дипломати колишніми не бувають. Тому я хочу почати саме зі стану дипломатичного міжнародного фронту. Я хочу попросити вас, пане Олександр, ми на ти, Олександр, прошу зробити такий собі огляд ситуації міжнародної за останні дні, тижні, те, що ти сам вважаєш за важливе, на чому ми маємо акцентувати увагу. Ну а додаткові похідні питання я вже ставитиму протягом всієї програми. Прошу. Дякую. Ну, передусім, приємно бачити, і безумовно, що хотів би побажати всього найкращого тим, хто нас слухають. Часи не стали більш легкими, але я, як і казав, до широкомасштабного вторгнення. А після нього ще більше кажу про те, що Україна знаходиться в унікальному історичному, скажімо так, місті і часі для того, щоб вибороти свою незалежність, суверенітет і для того, щоб поховати імперію зла. І власне, напевно, якщо ми не зосереджуємося на безпосередньо сьогоднішньому дні, якісь там позитиви і негативи, ну є певні проблеми на східному напрямі. Ось, але якщо ми дивимося в історію, дивимося в перспективи кілька років, то Україна знаходиться в надзвичайно, скажімо так, позитивній формі з точки зору об'єднання суспільства українського, а найголовніше з точки зору того сприятливого зовнішнього становища, яке досі ми маємо. Я сподіваюся, що ще будемо мати. Хоча будуть певні проблеми і чи виклики, можна сказати так. 24-й рік вибори. Ну я не кажу про Кацапстан, а передусім нас турбує Сполучені Штати. І безумовно, що фактор Трампа, трампізму, він буде впливати на нас. Але до кінця цього року, принаймні до серпня, коли діятиме то голосування американських конгресменів обох палат, обох партій щодо виділення Україні великої суми допомоги, і ми бачили нещодавно. У нас був 8-й Рамштайн. Перед день Рамштайну 2,5 мільярда американці виділили. Потім ще трохи більше, щоб дати нам ці, значить, леопарди. Перепрошую, Абрамси, щоб відкрити ворота для леопардів, умовно кажучи. Тобто, все це дуже позитивне тло, яке зараз, скажімо так, на тлі всіх цих трагедій, які у нас відбуваються. Сполучені Штати більш-менш все нормально. Не так, є там різні трампісти, які намагаються, ну, принаймні інформаційно тиснути на Україну, закликають припинити постачання Україні допомоги, зменшити і фінансову допомогу. Вони це мотивують не любов'ю до Путіна, чи те, що вони поділяють, скажімо так, ну, в цінностному плані вони на одному, скажімо так, майданчику знаходяться. Але вони кажуть, що це гроші американських платників податків і краще їх витрачати на американців. Слава Богу, що вони не є в більшості. Слава Богу, що вони навіть в Палаті представників є в меншості, а ті, хто традиційні республіканці, нас підтримують. І тому цієї загрози зараз немає. Є загроза виключно інформаційних атак, тиску як на Україну, так і на Джозефа Байдена. Зараз починаються розслідування щодо нього. Палата представників не може щось сильно блокувати, але може, ну, скажімо так, псувати пану Байдену і його оточенню сам настрій чи політичні якісь там нюанси.
Зараз перебуває в Сполучених Штатах великий друг України, якого ми дуже любимо, Борис Джонсон. Ось його не дуже люблять в Британії самі, і там, напевно, у них є внутрішні якісь аргументи щодо цього. Але він почав цей вояж з статті в Washington Post, доволі позитивна стаття, в якій він навіть повинив себе за те, що свого часу вважав, що не треба ескалювати ситуацію, і власне тому публічно казали, що для України двері НАТО відчинені, але фактично давали сигнал Москві, що, скажімо так, вони не збираються Україну швидко приймати. І він каже, що після тих злочинів, які Росія вчинила на території України, що треба відкинути ці хибні аргументи, і Україна має швидко стати членом НАТО. І ми безумовно вдячні пану Джонсону за таку промоцію, за такий лобізм, оскільки насправді Україна не може відчувати себе в безпеці, допоки ми не переможемо ворога на нашій території, і поки Україна не стане частиною не географічна, культурна чи цивілізаційна частиною Заходу, а в інституційному плані, я маю на увазі членство в ЄС і НАТО. І якщо щодо членства в ЄС, в мене більш, скажімо, позитивні такі враження, передусім від німців. Я думаю, що вони відчувають провину, що вони тривалий час ігнорували Україну і тягнули Росію в Європу. Вони зрозуміли, наскільки це було хибно і небезпечно, і мені здається, що вони зробили висновок такий, що Україну будемо компенсувати Україні її швидшою інтеграцією в ЄС. Щодо НАТО є нюанси. Безумовно, залежить все від результатів цієї війни. Я сподіваюся на перемогу цього року, бо в принципі ми не знаємо, як складуться там зірки, але в цілому готовність українського суспільства є, наших сил оборони є, слава Богу, підтримка Заходу зброєю. Далі, якщо ми кажемо про те, що робить Джонсон, напевно, він буде лобіювати в тому числі нові види озброєнь, нові спроможності для збройних сил. Зараз, безумовно, найбільш актуальною для нас є тематика винищувачів і оперативно-тактичних ракет. На жаль, поки що ми чули від пана Байдена, що це не на часі, але я не думаю, що це остаточна відповідь, оскільки буквально минулого тижня один з очільників Ради національної безпеки Сполучених Штатів сказав, що вони ще не розглядали це питання, вони збираються це розглядати дуже серйозно, як з точки зору американських інтересів, так і з точки зору того, що думають про це європейці. На тлі того, що, наприклад, ті ж самі Нідерланди, та ж сама Польща сигналізувала, що може дати нам ці літаки, якщо буде безумовно дозвіл з Вашингтону. Чому цей дозвіл потрібен? Бо виробник зброї, він передає чи продає зброю і дає ліцензію, так умовно кажучи, кінцевого користувача. І без дозволу виробника зброї чи власника цієї зброї не можна передавати чи продавати цю зброю третім країнам. Власне, тому так важливо було переконати Берлін, при тому, що порядка 10 країн переддень Рамштайну вже були готові надати свої танки, і треба було переконати Берлін, щоб дали таку ліцензію на реекспорт чи передачу. Це американський блок. Європейський блок, ми бачимо, що німці все більше і більше, скажімо так, долають внутрішні проблеми, внутрішні червоні лінії, які вони собі малювали, що не треба дратувати Путіна, щоб він щось там не ескалював. І, власне, вже вони нам дають танки, і безумовно, що це цим числом, яке вони нам надають, не обмежиться. І безумовно, що вони думають, яким чином іншим нам можуть допомогти. Інше питання – це літаки, але подивимося пізніше. Ну, в принципі, це не їх питання, оскільки ми не хочемо німецьких літаків, а ми хочемо американські, які нам надзвичайно потрібні. Дуже мені сподобалася риторика останніх кількох тижнів про Крим, оскільки до того, ви пам'ятаєте дуже добре, що була така мовчазна згода між Україною і Сполученими Штатами, що зброя, яку надають нам Сполучені Штати, не може використовуватися проти легітимних цілей рашистів на території нашого Криму.
Але от останніми тижнями навпаки військові і фактично там очільники адміністрації Байдена казали, що вони не радять Україні, да, тобто вони не обирають цілі, але вони не заперечують, оскільки Крим ніхто не визнає, ну, окрім кількох друзів Росії, таких дуже потужних демократій, як Північна Корея, Іран, Венесуела там чи Куба, ніхто не визнав Крим російським. Власне, тому Україна може застосовувати будь-яку зброю, яку нам дають наші західні партнери, на будь-якій території, яку визнають українською вся міжнародна спільнота. І тому це теж важливий позитив. Важливий позитив, що більше і більше американських колишніх, правда, військових і дипломатів кажуть про принциповість повернення Криму для взагалі існування України. Передусім, це генерал Брідлау. І він каже, що взагалі це є квінтесенцією цієї війни, цієї агресії проти України. Я абсолютно з ним погоджуюсь. І це наші думки. Я маю на увазі, як і моїх колег, колишніх дипломатів по Майдану закордонних справ, Інституту стратегічних чорноморських досліджень, але в принципі української експертної спільноти, що Крим є ключовим. І безумовно, що я не кажу про гуманітарні аспекти, про наших громадян, яких там фактично тримають як в концтаборі, про кримсько-татарський народ, який має право на самовизначення. І безумовно, що абсолютно позитивним було прийняття законів про корінні народи. Але я, скажімо так, більше дивлюся на Крим з точки зору національної безпеки. Без повернення Криму під суверенітет України Україна буде постійно в загрозі як ракетних атак там чи нападу наземного, так і перекриття нашого зв'язку з зовнішнім світом. І ми бачили, спочатку, якщо пам'ятаєте, це травень 2018 року, як кацапи почали перекривати нам кисень в Азовському морі, блокуючи його. Вони відпрацювали цю технологію і вже з широкомасштабним вторгненням в Україну відрізали Україну фактично від зовнішніх ринків в Чорному морі. А для нас це є життєво важливим. І ми бачимо, наскільки це вплинуло на, скажімо так, на продовольчу безпеку в світі. Я вже не кажу про економіку України. Тому Крим є принциповим і жодних компромісів щодо там відтермінування вирішення статусу чи там дипломатичного вирішення кримської проблеми чи поступок Путіну, оскільки там Крим сакральний і таке інше, вони не можуть бути. І слава Богу, що і українська експертна спільнота, і українське суспільство, і українська влада чітко про це кажуть, що Крим повернеться, точніше ми його повернемо силою зброї. Ну, якщо росіяни захочуть, то ми можемо і дипломатію. Але точно це не буде відкладення в часі проблема. Тому це така важлива річ. Ну, європейці особливо не проти цього публічно виступають, оскільки є певна така мода підтримувати Україну якнайбільше і зброєю, і грошима, і дипломатична, і політична. І безумовно, що ніхто не хоче зіпсувати свою політичну чи дипломатичну кар'єру отакимось такими коментарями чи порадами щодо Криму. Я не кажу про очепенців у вигляді Орбана там чи кількох ще таких одіозних європейських політиків. Нещодавно було розгорнуте інтерв'ю Орбана, значить, американському консервативному виданню, де він розповідав, що він не є проросійським, але він піклується і про Європу, і про Україну, і що Росія зараз перетворює Україну на Афганістан. І, власне, тому йому здається, що треба припиняти це, тобто треба шукати дипломатичні якісь шляхи. Ну, зараз всі, хто кажуть про мир, любов до України, кримських татар, там кого завгодно, і про дипломатичний крок на зустріч Путіну, це є вороги України, оскільки вся ця дипломатія, всі ці зменшення зброї для того, щоб начебто формально уникнути ескалації, вони можуть призвести лише до одного, до того, що цей процес звільнення незаконно окупованих територій України, він уповільниться, страждання будуть лише збільшуватися, і якщо Україна не буде в змозі без допомоги такої наших західних партнерів звільнити всі ці території на цьому етапі війни, це означатиме відтермінування конфлікту і більш, скажімо так, несприятливі умови в майбутньому, коли Україні прийдеться знов-таки воювати з Росією. Бо Росія нікуди не зникне, на жаль, навіть якщо вона буде колапсувати, я сподіваюся, це буде і впевнений, що це буде в певний час, може через рік, через 5. Але
найголовніше, що вона становитиме нам екзистенційну загрозу. І тому, якщо ми можемо зараз вирішити цю проблему, то треба її вирішити зараз. Мені здається, у нас всі для цього ресурси є. Глобальний схід, перепрошую, глобальний південь, ну тобто там Індія, Мгм. там Латинська Америка чи Китай. Вони є більше, скажімо так, на боці Росії, аніж нас, на жаль. Вони не виступають за те, щоб Росія нас захопила, і інше ні, вони кажуть про міжнародне право, дипломатію. Але та ж сама Індія купує російську нафту чи російську зброю і не дуже не хоче доєднуватися до західних санкцій. Вважає, що це не дуже правильно. Китай теж з одного боку він і не хоче сильно допомагати Росії в цій війні, бо насправді ця війна надзвичайно негативно, скажімо так, позначилась на інтересах Китаю. Для Китаю дуже важлива була стабільна ситуація в Європі. Передусім, це важливий ринок для європейців. По-друге, вони побачили консолідацію Заходу і навколо НАТО, навколо Сполучених Штатів. І це є не дуже приємною новиною для китайців. І безумовно, що значить, і американці роблять висновки від такого ірраціональних дій Росії на українському напрямі, і безумовно, що Китай сприймається як країна, яка може вчинити щось подібне по відношенню до Тайваню, щодо якого є зобов'язання у американців, і це буде конфлікт набагато більш широкомасштабний з залученням більшої кількості сторін. Тому такі є нюанси з приводу тих країн, які не є в епіцентрі цього конфлікту, страждають, бо ціни на нафту зараз вони трохи впали, слава Богу, але спочатку вторгнення були проблеми, ті ж самі рахунки за електроенергію, інші зросли фактично майже у всьому світі, передусім в Європі. Я вже не кажу про ціни на хліб і нестабільність на Близькому Сході, в Північній Африці, яка споживає український хліб в тому числі. Тому така ситуація. Напевно, я ще там забув тоді наших друзів далеких, як Корея, Південна Корея і Японія. Вони, безумовно, на нашому боці. На жаль, не так допомагають нам південнокорейці зброєю, хоча б могли б. І мені здається, тут є простір для української дипломатії. Японці допомагають нам великою кількістю речей, на жаль, не зброєю, але з іншого боку, і не так багато чим вони могли б нам допомогти в цьому сенсі. Тобто вони є чемпіонами в гуманітарному вимірі, в економічному вимірі. Вони запроваджували санкції, але от складова там оборонна, на жаль, поки що приймає. Тому така ситуація зараз, я б сказав би, більш-менш позитивна, і поки що негативних якихось тенденцій я не бачу впродовж. Ну, принаймні до осені цього року, чи початку передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах. Ну, давай тоді, Олександре, почнемо з того, як дійсно, знаєш, як в останній бій пішли всі ці Путін-ферштейри по всьому світу. Орбана ти вже згадав, в Америці вони просто як в останній бій, я ж кажу. І це виглядає просто тим, що люди, напевно, були і досі пов'язані з росіянами якимось чином, і вони просто відпрацьовують. І їх дуже видно просто, бо вони абсолютно нісенітницю несуть, я перепрошую. Кажуть про якийсь там, Трамп каже про за добу він зупинить війну. Яким чином, якщо росіяни взагалі не хочуть жодних перемовин, якщо серйозно, да? І у всіх інших аргументи дуже прості, примітивні, як там у Маска якогось, там у Трампа, знову ж таки, це все вони одне і те саме, як папуги повторюють, тобто пам'ятаєш, як в дитинстві нашому ліж би не було ядерної війни. Ось ця радянська теза, да, вона просто як останній гачок, на якому тримається цей міф про велич Росії, її непереможність там і про її претензії до інших країн, да? Як думаєш, чим закінчиться як для Трампа, і так і для європейських прихильників? Ми вже бачили зміну нещодавно президента Чеської Республіки, да? Ця тенденція, вона стане сталою, на твою думку, і взагалі як підійде Трамп і його подібні політики до наступних виборів як у Сполучених Штатах, так і в європейських країнах?
Ну, Трамп це окремий, скажімо так, фактор, оскільки він є несистемним політиком. Да, він прийшов, незважаючи на те, що він є багатій, гроші зароблені його, скажімо так, його батьком, а не ним. Він лише там більш-менш небагато там розтринькав. Бо дуже дуже цікаво, до речі, там з точки він постійно показує себе як великого бізнесмена, але дуже цікаво була BBC Inquiry перед виборами в Сполучених Штатах, які показали, що фактично, якщо б він просто поклав ці гроші в банк, то був би більше заробив би, аніж з своїми великими проектами. Ну, то таке питання. Безумовно, що у нього є доволі примітивний погляд на світ, і, до речі, цим, ну, фактично, це можна пояснити цим можна пояснити велику кількість дурниць, які кажуть такі люди впливові чи відомі в світі, в тому той же самий Маск. Маск є технарем, да? Тобто, якщо ти знаєш, що є алгоритми певні, і тобі здається, що механістично ти можеш вирішити якусь політичну, соціальну або якусь іншу проблему. Замість того, щоб давати такі поради чи якісь там глобальні речі, мені здається, краще було б трохи повчити. Є теорія міжнародних відносин, така, скажімо так, це є набір теорій, які вивчають на першому, другому курсі відповідних учбових закладів. Є питання, скажімо так, те, що називається strategic studies, тобто дослідження стратегії і таке інше. Тобто є дисципліни, які пояснюють, яким чином держави, як працює міжнародна система, як держави можуть реалізовувати свої інтереси, і як протидіяти інтересам тих, які тебе не подобаються, да, чи не співпадають інтереси. Так ось я буквально, може, пару слів скажу про ядерний фактор. Безумовно, він завжди є. Безумовно, ми не можемо виключати, що Путін може діяти нераціонально і застосувати тактичну ядерну зброю проти України. І, безумовно, що це може теоретично спричинити втручання в конфлікт передусім Сполучених Штатів, і це може призвести до дуже, скажімо так, небезпечних наслідків. Але це не проста така річ, що просто як на базарі там збираються бабки, якось там чубляться між собою. Є таке поняття, як ядерне стримування. Безумовно, що передусім воно мається на увазі стратегічне ядерне стримування, оскільки американці і росіяни володіють найбільшим ядерним потенціалом. Це трохи більше, ніж по 1500 ядерних боєзарядів стратегічних, які розміщуються на літаках. І ми бачимо, як росіяни дуже, скажімо так, вдало захищають свою стратегічну авіацію, яку не можуть будувати, я маю на увазі ці літаки-тушки, які ми поцілили там на їх стратегічних аеродромах. Ну, тобто це одна історія. Да? Потім підводні човни, тут у росіян більш-менш краща ситуація, ну і наземні установки. Тобто, в принципі, це є стратегічне стримування стратегічною тріадою. Але є і тактична ядерна зброя, і тут росіяни, до речі, вони лідирують, у них набагато більше, ніж у американців, і ця зброя передусім спрямована проти європейців. Для того, щоб дурниць не було, Захід давав сигнали певні. І це були дипломатичні сигнали, публічні сигнали і непублічні. От я дуже часто згадую, коли заходить справа про ядерне стримування, десь з місяць тому американці показали атомний підводний човен Rhode Island, це класа Гая, в Гібралтарі на військово-морській базі британців. Для чого це було зроблено? Цей підводний човен, його надзвичайно складно якось знайти, вичислити. На ньому знаходиться там кілька дюжин ракет з ядерними боєзарядами. Його показали спеціально, щоб підкріпити слова Байдена, щоб Путін просто і не думав про застосування ядерної зброї. До того, після розмови Сі Цзіньпіня і Джо Байдена, була, скажімо так, транскрипт їх розмови, де Сі Цзіньпінь теж погодився, що ядерна зброя не має бути використана. Тобто йому і Китай, вже старший партнер, дає сигнал, що не роби дурниць. Далі дипломати розповідають про те, що
якщо застосує ядерну зброю Росія, то тоді від неї відвернуться ті, хто зараз їх мовчазно підтримують. Це і Індія, це і ці країни глобального півдня, там і азіатські країни, і Латинська Америка. Бо ядерна зброя це така зброя, яку не можна використовувати. Ми бачили 1945 рік, як американці застосували 2 бомби. Але, чесно кажучи, всі забувають про те, що Радянський Союз, значить, застосував ядерну зброю проти власних громадян. Там, здається, порядка 40 тисяч військовослужбовців постраждали унаслідок дурниці чи злочинної дурниці Жукова. На полігоні в Тоцькому було застосовано ядерну зброю, щоб подивитися, чи здатна армія йти в наступ. Ну, я вибачаю, що я ухожу в сторону, але це важливий факт. Ні, це важливо, Олександр. Да. Да, і є важливий факт те, що в 60-х роках передусім головастики американські розробляли так звану цю сходинки ескалації. І вони дивилися, якщо Радянський Союз зробить те, що ми зробимо у відповідь, і які є кроки цієї ескалації, які призведуть в кінцевому рахунку, можуть призвести, точніше, до гарантованого взаємного знищення. І, власне, це є наука, це є те, чим керуються дипломати, чим це керуються військові в своєму плануванні, і коли вони когось лякають чи намагаються утримати від застосування ядерної зброї. І, власне, тому, коли якийсь Маск, я його дуже поважаю за його технологічні речі, за те, що він є візіонером, да, ось, але він точно зеленого поняття не має ані в стратегії, ані в зовнішній політиці. І, власне, коли він каже, що там треба відвернути цю катастрофу, яка от буквально через 5 хвилин відбудеться, якщо Україні будуть продовжувати допомагати, то безумовно, що це є дурниця. І безумовно, що є дурницею телефонний дзвінок будь-кого, чи то Трампа, чи, я не знаю, Папи Римського до Путіна, що він просто, дякуючи там добрим відносинам і симпатії до Трампа, скаже, мої геополітичні амбіції, відновлення у цій імперії, Російської імперії, чи руйнація Заходу, ліберального Заходу, який є ворогом номер 1 для російського режиму. Що це не є настільки важливим, давайте я погоджуюсь і тоді я припиню цю війну. Ну, безумовно, це дурниці. Один дзвінок не може вирішити всі цей клубок протиріч. Тим паче росіяни постійно кажуть, ми готові вирішувати по Україні. Ну, мається на увазі, що Україна не є самостійною державою, що вона не є суб'єктом, що росіяни мають сісти за стіл з американцями і домовитися, що так, ви не розширяєте НАТО, а точніше берете, як вони сказали, свої манатки і прибираєтеся з Європи. І тоді ми припиняємо війну. Але, безумовно, що Крим наш, там Донецьк наш, Луганськ наш і таке інше. І, власне, ці перемовини з точки зору росіян мають йти про подальший поділ України і деструкцію суверенітету українського, що Україна має перестати бути незалежною, суверенною, фактично має бути в сфері впливу Російської Федерації, і мають бути певні інструменти впливу Росії, оскільки, безумовно, після 24 лютого велика кількість інструментів, які залишалися впродовж цих 8 років війни, вони були демонтовані. Я маю на увазі і друзів, і кумів Путіна в нашій владі, в нашій економіці. Це перший момент. По-друге, це, безумовно, скажімо так, право втручатися в українські внутрішні справи, чи то через мову, чи то через співвітчизників, як вони це називали, ну, руський мир я маю на увазі, чи то православну церкву Московського патріархату, хоча насправді це Руська православна церква в Україні, її так і маємо називати. От, власне, він хоче все це повернути. І тому дипломатія для Путіна – це поразка України, це розділ України, як свого часу в Польщі було кілька розділів, і це більший вплив Росії на європейські справи. Безумовно, це є абсолютно неприйнятним, ну, для України я мовчу, ані для наших сусідів, ані для Європи в цілому, а слава Богу, і для Сполучених Штатів. Власне, тому не може бути легкого рішення. Я, до речі, нещодавно вивчив дуже класне слово таке ультракрепідаріан. Це означає, що людина, яка зеленого поняття не має щодо чогось, але дуже активна і багато розповідає і дає свою думку. Тобто, знаєте, такі, як це називається, такі дурні, які, ну, такі балакливі, от, власне. І от я коли чую заяви, що я швидко повирішую всі питання, ну, я зразу це слово
згадую, оскільки вона дуже чітко пояснює, що це такі за люди, які в них є, скажімо так, рецепти щодо нас. Але окрім власне таких дурнів, є безумовно і ті, які на зарплаті, як кремлівські. Тобто я кажу про дурнів, оскільки у них інтереси і цінності співпадають з російськими, вони не отримують грошей від Росії, але вони фактично є такими природніми союзниками. І, на жаль, такі природні союзники, корисні ідіоти є як крайні праві, включаючи фашистів, і європейських, і американських, так і крайні лівих, які, от, власне, прикриваючися там думкою про українців, що вони страждають, і навіщо це потрібно, треба припинити край, більше зброї – це більше ескалації, і тому давайте зупинимо це. Безумовно, що це призведе лише до більшої деструкції України, знищення українців і України як нації. Але є ті, хто на зарплаті, ми бачимо, що таки теж періодично відпрацьовують свої питання. І фактор, ми називаємо шредеризації, тобто Європи, ці люди, які сиділи на великих російських грошах і фактично руйнували не лише там Україну, ладно, ми поза парасолькою ЄС і НАТО, але вони руйнували Європейський Союз, руйнували НАТО, ті структури, які забезпечували безпеку і добробут і їм самим, і їх співгромадянам. І тому, безумовно, що це є приступні речі. Зараз ми бачимо певне очищення в Німеччині, значить, і там передусім в спецслужбах, але також і в політичному, значить, в політичній площині це відбувається. Я сподіваюся, що цей процес він буде незворотній, і через певний час у цих шрьодерів не буде, передусім в німецькій політиці, але безумовно, що вони такий фактор є і в Австрії дуже багато таких людей, і во Франції, і в Італії, і власне от вони тривалий час працювали на те, щоб послабити Захід в цілому, посилити Росію і щоб Україна залишилась десь там за парканом. Олександре, я хочу уточнююче запитання поставити щодо Китаю. Ось щось мені здається, що ми зараз бачимо, що такої держави незалежної, хоча й божевільної, як Північна Корея, Корейська Народно-Демократична Республіка, насправді не існує. Я чув нещодавно заяву нібито сестри їхнього там фюрера Кіма чергового, яка там щось розповідала про те, що вони з Росією разом і до кінця. І щось мені здається, я не знаю, може не здається, що насправді Китай відкрито прямо не допомагає не там боєприпасами, там зброєю Росії, але він це вже робить. Тобто КНДР постачало вже, ми бачили і зйомку із супутників, там ешелони якісь там йшли з чимось, там контейнери, і що Китай таким чином буде через свого фактично підлеглого буде підтримувати Росію саме військовими постачаннями. Це не зовсім там складна ситуація. Свого часу Китай фактично воював, в тому числі проти американців на Корейському півострові, поки вони там не поділили країну навпіл, і зараз цей такий холодний мир там існує. Значить, безумовно, що для китайців, росіян надзвичайно несприятлива була б умова, якщо б Південна Корея об'єдналася з Північною Кореєю на засадах демократії, там вільної держави. Зрозуміло, що тим паче, що Південна Корея є союзником Сполучених Штатів, щодо якої у США є зобов'язання її захищати, і там великий контингент американський знаходиться. І взагалі то дуже цікава річ, що у випадку конфлікту, то власне американські збройні сили будуть керувати захистом Південної Кореї, і південнокорейські будуть підпорядковуватися американцям. І безумовно, що зараз американці використовують Південну Корею, Японію, і з Австралією, власне, тому у них ці різноманітні є форми об'єднання, як плацдарм для того, щоб стримувати зростаючу негативну роль Китаю. Тому, з одного боку, китайці певний вплив мають, але з іншого боку, не настільки принциповий, щоб щось там зробити і якимось чином вирішити ту ж саму ядерну програму Північної Кореї, бо безумовно китайцям не хочеться мати трохи божевільного
цього Кім Чен Іна, який може натиснути кнопку, але зараз він вже досяг успіху і в різних ракетних системах, я думаю, не без допомоги Російської Федерації. Тому, власне, він є залежним від Китаю, але не є керованим 100% від Китаю. Щодо Китаю, для Китаю, який переживає не дуже прості часи, а передусім економічний спад, і, по-друге, він пов'язаний із структурою економіки, і другий момент – це, безумовно, був ковід, який надзвичайно сильно вдарив по Китаю, і зараз знов-таки нова хвиля проблем там виникає. І, власне, тому для нього потрібно більш-менш безпечне оточення, щоб вирішувати, по-перше, стримати стабільність внутрішню китайську, оскільки зрозуміло, що велика кількість людей, яких впродовж десятиліття переміщали з сільської місцевості в міста і давали їм робочі місця в промисловості, і вони відчули цей смак, скажімо так, заможного життя чи більш-менш нормального життя. Їх назад загнати знов-таки в села неможливо. І тому треба підтримувати ріст економічний для того, щоб була стабільність в Китаї. Я вже не кажу для того, щоб наростити м'язи і вирішувати свої геополітичні проблеми. І тому, власне, для китайців дуже важливий ринок і американський, і європейський. І вони чітко розуміють, що якщо вони будуть допомагати відкрито Росії і зброєю, і іншими речами, то тоді у них закриється цей ринок, і у них ці велика кількість проблем, вона просто загостриться і будуть проблеми. Власне, тому вони допомагають Росії виключно, купуючи трохи там енергоносіїв, продаючи трохи чіпів для російської економіки і, безумовно, для промислового комплексу. Але це роблять невеликі компанії. Великі монстри, вони не хочуть західних санкцій, і тому вони не світяться там, вони не допомагають. Китайської зброї поки що ми не бачили на Донбасі, і, скоріше за все, ми не побачимо. Ось тому для Китаю важливо, щоб Росія не програла цю війну, оскільки якщо Росія зійде скажімо, зі сцени, буде там загойтуватися, буде займатися своїми власними проблемами, то тоді американці і європейці зосередять свої сили на тому, щоб стримувати Китай. Власне, тому вони цього ідіота і підтримують, і цю країну, яка самогубцею фактично є в геополітичному. Але з іншого боку, тобто вони не можуть і не кинути, і не можуть підтримати. Тому в такому стані воно буде продовжуватися. Власне, зараз вони намагаються встановити більш-менш передбачувані відносини зі Сполученими Штатами, оскільки Сполучені Штати не лише нарощують м'язи для того, щоб мати можливість і стримувати, і не дай Боже, буде конфлікт захистити своїх союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні, але також і вони фактично намагаються оцією новою індустріалізацією чи відділенням від Китаю зменшити вплив Китаю на глобальну економіку, передусім американську. Мається на увазі передусім чіпи. Чіпи – це є як нафта в другій половині ХХ століття і як вугілля та сталь у 19-му чи началі ХХ століття. Тобто це є стратегічним ресурсом. Тайвань випускає 2/3 найсучасніших чіпів. І якщо Китай почне якісь дурниці по відношенню до Тайваню, то це буде набагато гірший негативний наслідок для глобальної економіки, аніж ті дурниці, які вчиняв Путін, перерізаючи наш експорт зерна на зовнішні ринки. Власне, тому американці готуються до цього, і вони інвестують великі кошти в виробництво і розробку виробництва чипів, в тому числі переносячи певне виробництво з Тайваню. Тайванська TSMC компанія, вона інвестує в Аризоні, будує великий завод. І, скажімо так, і китайці хотіли би цього уникнути. Вони б хотіли сказати, що хлопці, давайте, у нас є суперечності, але ми хочемо конкурентний світ, а не конфронтаційний світ. Ми хочемо вам продавати товари, ми хочемо вам продавати там ті ж самі вироби, але не блокуйте нам доступ до ваших технологій, до ваших чіпів. Тобто вони зараз намагаються конструктивно з американцями домовитися про співіснування, а не конфронтацію, бо вони розуміють, зараз вони не потягнуть цей конфлікт навколо Тайваню. Вони хочуть наростити м'язи. І тому в цій формулі Китай з одного боку тримається гордо,
і каже, що ми можемо там, ну якщо не кузьку мать, а точно показати там свої м'язи, але з іншого боку намагається уникнути конфронтації, до якої він зараз не готовий. Власне, тому вони не будуть Росії допомагати настільки, наскільки хотіли би в Кремлі. А ще є цікавий регіон. Ти трохи доторкнувся до цієї теми. Це Північна Америка, нібито демократичні країни, ну більшість принаймні. Ну, Південне. такі як Бразилія, такі як Аргентина, такі як Чилі. Чому вони займають таку незрозумілу позицію? Тобто, фактично, вони лише все, що вони роблять, вони кажуть, що війна це погано і кордони не можна порушувати, але продовжують тобто жодних санкцій, жодного долучення до західного світу. Хоча б Бразилія 280 мільйонів людей, це дві Росії за розміром, да? І ну і клімат там кращий. Аргентина теж не маленька країна, і напевно, ну важко уявити собі ситуацію, коли там бразильці, наприклад, нападають на Аргентину і кажуть, що аргентинців немає, і аргентинської там мови, там іспанської немає, буде всюди португальська. Тобто, якщо це спроєктувати на себе, це зрозуміло, вони. Ну, це жах для будь-якого регіону, в принципі, да? Але чому така ну, не відсутність, може зовсім, але ну фактично відсутність підтримки України активної, принаймні наразі. І що може зрушити ці країни з цієї позиції на двох стільцях? Ну, знов таки повертаємося до теорії міжнародних відносин, і їх велика кількість шкіл є, але такі ключові це є ідеалісти і реалісти. Сенсом реалістичної школи є те, що міжнародні відносини це є хаос. Акторами в міжнародних відносин є держави, у них є національні інтереси, і вони накопичують силовий потенціал для того, щоб вирішувати свої інтереси. Ідеалісти, це більше там від Вудро Вільсона і далі, вони просто побачили, що такий підхід ну, Макіавеллі, да, там Макіавелізму, чи гоббсовський підхід, він призвів принаймні до двох великих воєн. Да. Да, ось і власне тому, щоб уникнути цього, треба, по-перше, міжнародна співпраця. Треба, щоб були якісь інституції, якесь правове поле, яке регулювало відносини, і щоб люди трималися цих правил. До речі, це така річ. Ну насправді дуже часто, скажімо так, наші ну звичайні громадяни вони переносять те, що вони бачать і знають про державу, на міжнародний рівень. Ну, в державі у нас є, ну, що таке держава? Це територія, це населення, це влада і це міжнародне визнання. І у нас в рамках нашої держави є обрана нами влада, яка наші парламентарі приймають закони, є правоохоронні органи, які затримують ті, хто порушує це, є суд, який може значить, посадити там щось, якесь рішення прийняти, і можна примусити когось щось виконувати. На міжнародній арені нічого такого немає. Є виключно значить, Рада безпеки ООН, яка може прийняти рішення, якщо не буде заперечень великих країн, великої п'ятірки, да, які мають право вето. Ось, і тоді вони навіть можуть застосувати навіть силу. І так кілька разів було. До речі, та ж сама Корейська війна. Свого часу я не знаю, як там це було цікаво би почитати, чому Радянський Союз не наклав вето, і фактично американські війська воювали з комуністами північно-корейськими і китайськими під прапором і під егідою ООН свого часу. Це така цікава історія була. От, власне, тому відсутність якогось наддержавного утворення, яке б могло би прийняти рішення і могло би примусити якусь одну країну чи кілька країн щось виконувати, наприклад, той же самий статут ООН чи якісь міжнародні конвенції, оце дає, ну, створює певну проблему. Але ми знаємо, як свого часу ще в античній, ну це передусім антична влада. Я може трохи уходжу в глибину, але це я хочу пояснити. Нормально, це цікаво. Що абсолютно природня до будь-якого суспільства, що якщо в тебе є м'язи, чи ти можеш взяти палицю і можеш дати комусь по морді, а ще краще організуватися, щоб когось бити, що ти можеш бути царем. І ти можеш бути писати закони, бути суддею і безумовно наказувати тих, хто щось порушує. Але перші в Афінах вирішили, що треба створити іншу систему, щоб принцип був вище за людину.
Тобто збираються люди, голосують за певні закони і підкоряються цим законам. Власне, це і створило б, ну скажімо, підвалини нормальної сучасної демократичної держави, коли не цар Путін, а закон є головним, коли право керує нами всіми. На жаль, на міжнародній арені так не працює. І є країни, які підкорюються праву, міжнародному праву, і в них, власне, національне право також щось забороняє. Ну, хоча в Російській Федерації ведення агресивної війни – це теж є кримінальним злочином. І, до речі, ми будемо використовувати це для того, щоб судити російських військових злочинців, включаючи з Путіним. Але він ж порушує, оскільки це не є правовою демократичною державою. Власне, тому кожна країна виходить з своїх інтересів, з того, наскільки віддає перевагу власне таким прагматичним інтересам чи цинічним інтересам, або власне цінностям. І друге, безумовно, є історичний контекст. Та ж сама Бразилія себе не дуже уютно відчуває на континенті, оскільки завжди Сполучені Штати обмежували її ріст і фактично, скажімо так, ну, оскільки, безумовно, що Сполученим Штатам для того, щоб відчувати себе в безпеці, треба, щоб не було когось, хто може кинути виклик домінуванню Сполучених Штатів. І, власне, тут ці країни, навіть Бразилія, яка є потужною і перспективною країною, вони відчували певний тиск ще там з 60-х, 70-х років і таке інше. Другий момент – це керівництво цієї країни. Ну, коли є ліваки, то, безумовно, вони дивляться на світ дещо інакше, ніж ми. Передусім, вони сприймають Сполучені Штати як імперію. І якщо імперія підтримує Україну, а Росія заявляє, що вона бореться з гегемонією Сполучених Штатів, то тоді в їх голові це так трохи там щолкає, і вони так, то тоді ми маємо бути на боці Росії, бо вона ж проти американської імперії. Саш, а ви з Індією так само приблизно, да? Це теж антиамериканізм такий. Є частково, да, частина населення. Я просто свого часу, як почалося широкомасштабне вторгнення, брав участь в ефірах, і я хотів би сказати так, що 2/3 каналів, а їх там дуже багато різних, це настільки ватні, настільки, от як Соловйов, тільки з таким м'яким прононсом англійським. Але є й притомні, безумовно, Індія є найбільшою демократією світу, але вона складною країною. І там немає, там є штати, де керують комуністи. Да, тобто, ну, для нас це взагалі таке комунізм – це зло. Ми знаємо, через що Центральна і Східна Європа, а передусім Україна, пройшли, будучи під цим молохом комунізму. От, власне, тому там індуси з одного боку, вони і розуміють цю складову, тобто, що Росія, вона урівноважує. З іншого боку, стратегічні інтереси Індії співпадають з американськими, бо в них є Пакистан, а з іншого боку, в них є Китай і є спірні території. Плюс Китай зростає як гегемонія і може тиснути на Індію. І, власне, тому їм цікаво, щоб американці допомагали їм з одного боку. З іншого боку, вони дуже, скажімо так, нервово сприймають будь-які поради чи питання від європейців, передусім бритів і американців. Бо вони кажуть, ми не є колонією, ми горда нація і тому будемо вдавати, як ми хочемо. І далі ще є історія неприєднання. Я маю на увазі часи Холодної війни, коли вони не були в блоці ані комуністів, ані... Було таке движення неприсоєднення. Я пам'ятаю, міжнародна панорама, там сиділи всякі там оглядачі і нам про це розказували. Да. Так. І власне, тому є іще історія, коли Радянський Союз допомагав, ну, безумовно, був позитив в Радянському Союзі. Вони справді підтримували різні там сепаратистські рухи або антиколоніальні. І інше питання, що вони не заради цих людей, не заради свободи, а заради того, щоб цю комуністичну заразу поширити, щоб витиснути Захід, ну і щоб там мати якийсь зиск з цього. А безумовно, що вони не дбали про там туземне населення. От, і, власне, це місцеві пам'ятають, що свого часу Радянський Союз щось допомагав, там, якісь там на навчання. І, ну, я дуже чудово пам'ятаю в моєму рідному Донецьку, скільки було студентів, в тому числі індусів, от, власне, навчалися, і в них є сентименти. Плюс це зброя. Бо зброя – це завжди, експорт зброї завжди є інструментом зовнішньої політики. І якщо індуси не можуть купити щось, наприклад, у американців чи у британців, то тоді де вони можуть це купити? У росіян. І, власне, вони завжди хотіли мати таку можливість і балансувати між двома світами, Росією і вільним світом.
Олександре, послухай, я хочу, знаєш, на що зауважити. А хіба може бути таке припущення, що там просто недостатньо розвинуте суспільство, в принципі, в цих країнах третього світу або не приєднавшихся, там як вони там себе зараз називають, я не знаю. Що просто їх рівень емпатії суспільства, рівень гуманізму загального не такий, ціна життя не така загалом, щоб вони сприймали ці геноцидні дії Росії в Україні, це знищення міст, сел, знищення людей, розстріли, щоб вони сприймали це як біль. Тобто західна людина, ну крім Орбана, да, вона шокована таким просто. Це не може бути, це геноцид, це просто жах на порушення прав людини. А тут права людини не на першому місці, і тому таке суспільство не так реагує активно, і влада так собі, типу, це припустимо. Нічого страшного. Ну, геноцид, ну нічого страшного. Ну тут не зовсім так. Якщо ми не беремо кацапів, для яких расизм, антисемітизм, українофобія, значить, Природні, да. всі та вони є просто частиною ДНК, і ця богообраність, богоносець, народ богоносець, і власне воно є просто притаманним. І ми бачимо, от просто ну, точніше, те, що ми знали, хто живемо поруч з Росією, зараз подивився світ, наскільки це є брутальною. От ми іноді там називаємо Візантійщиною, Азіатщиною там або Ордою. Мені здається, ці слова занадто м'які для того, щоб пояснити Занадто. так, да, сутність цього. Я, до речі, постійно згадую ну, фактично Росію як ту політичну культуру, да, власне, і взагалі культуру, яка склалася, слід повертати до взяття Казані і різанини Казанської. Власне, звідти Кацап і пішло Дякую це. тобі за те, що ти це згадуєш, бо це правда такий Рубікон історичний для них. Вони спочатку геноцид всередині робили, тобто Новгород, Псков, тобто демократію знищували своїх, грубо кажучи, так. А це був перший геноцид назовні. Це правда. Да. Так. І от власне тоді вони намагалися, у них навіть такий є вислів обретення держави. Тобто, як значить, осколок цієї Золотої Орди, і Московія піднялася трохи, і наскільки я розумію, то фактично їм Казань була потрібна не лише як ну потужна, скажімо так, сила, але найголовніше взяти ці регалії влади, бо вони були ну це бастарди називаються. Да? Тобто, фактично, вони присвоїли щось там з Русі. Там, значить, Ну так, собирання знаєш, Саш, прикуріть трохи легітимності. Так. Це зараз складно про це, скажімо так, пояснювати, оскільки той світ він тоді легітимність влади вона була від Бога. І якщо західний світ це був Папа Римський, да, ось ну для нас, для православних, це безумовно був там Вселенський патріархат. Ось то безумовно, що ну і скажімо так, оці залишки Золотої Орди вони мали певну легітимність там кожного цього. Ось і власне для того, щоб розбавляти, ну вони хотіли на рівних з іншими, вони скажімо так, накопичили силу, але до них ну, їх серйозно не сприймали, оскільки у них не було історії, не було легітимності у такого плану. Власне, тому їм потрібна була ця Казань. Власне, тому вони знищили. Я, на жаль, не бачив цифри, скільки вбили власне в самій Казані, але порядка 30-35 тисяч вони вбили навколо Казані. Тобто для того, щоб вижити цю допомогу, ну і в принципі там нам дуже цікаво. До речі, кримські татари тоді теж намагалися допомогти. На жаль, не дуже вдало, оскільки намагалися перерізати ці обози. І це, до речі, здається, це четвертий раз, чи третій, чи четвертий раз, як Іван Грозний. Хоча, знаєте, до речі, ми кажемо Іван Грозний. Але англійці кажуть John the Terrible, тобто жахливий. І мені Да. здається, це така, от ми маємо Це казати, теж що маніпуляція російська. Вони так його подавали, як такого да. жорстокого, але великого такого царя. Бо він перший почав себе царем звати, хоча його ніхто царем не звав навколо. Так, до речі. Да. Тут це в принципі Цезарь, спотворена, значить, Цезаря, і безумовно тоді головні ідеологеми руського миру, які ми зараз насолоджуємося, якими, да, тобто це і Третій Рим, це і собиратель земель руських, це і наслідник Візантійської імперії, бо у нього там була ця дружина, хоча насправді там окрема історія, що Софія Палеолог, вона була
значить, донькою, фактично племінницею останнього імператора Константина XI, а він був деспотом Мереї, тобто він не був в лінії наслідування Візантійської імперії, точніше Східної Римської імперії. І власне тому аж ні про які там передачу повноважень владних чи релігійних не могла вмовити. Ну, ми трохи відійшли в сторону. Да? Тобто, в принципі, У нас така 2 хвилини залишається, Олександр. Ну, власне, тому можна сказати, що світ, те, що розвивається, він дивиться на ці проблеми не тому, що в них немає емпатії. Є абсолютно емпатії, але це дуже далеко знаходиться. Це по-перше. По-друге, вони дивляться через цю схиблену призму, значить, колоніально-неколоніальних воєн. І оскільки в великій кількості там є проблеми з прийняттям Сполучених Штатів, і, ну, чесно кажучи, Сполучені Штати не дуже себе добре поводили там з 50-х років там до 80-х, і перевороти були в Латинській Америці і таке інше. І зараз, наприклад, щодо Венесуели є санкції, чи там той ж саме Кубу досі діють санкції. І, власне, через цю призму, що от Америка є така покана, а якщо вона когось підтримує, то це означає, що ці теж не дуже гарні хлопці, а ті, які проти них, то наші гарні хлопці. Тим паче, що Росія, безумовно, вона продає свою м'яку силу, там культуру, що вони такі, значить, боролися завжди з імперіалізмом, і все це заходить дуже сильно. Ну, Хоча про що ми говоримо, Олександре? Якщо навіть у Німеччині, яку Сполучені Штати фактично створили після Другої світової війни, був такий рівень антиамериканізму за Трампа, захмарний, там 85%. Що казати там уже там про інші країни? Ну, до речі, член НАТО Туреччина, там суспільна думка така антиамериканська, просто жах. Да? Ось, тобто це дійсно таке збочення певне, але маємо те, що маємо. І дякуємо за підтримку нашим партнерам, і в першу чергу Сполученим Штатам, да і іншим усім, і Німеччині, зрештою, всім, Литві, Естонії. Дякую, що знайшов час долучитись. приємно було поспілкуватися. Давно не спілкувалися, це помилка наша була. Будемо частіше. Дякую Олександру Харі. Як насправді Хара Олександру Харі. Так, воно не відмінюється наголос на останній слово. Добре, дякую тобі, Олександре. Дякую нашим глядачам за те, що нас дивляться та підтримують. Дивіться АТР далі.